Так, знову розібрав свій Werwolf байк для того, щоб дістати цю зірку. Хочу поставити не 36 зубів, а 34. Ось таку алюмінієву. Це з мопеда зірка, це, звісно, з велосипеда. Ціпок теж з мопеда, він широкий під цю зірку. А це з велосипеда. Хочу побачити, наскільки витримає ця зірка вагу мого байку. Так, демонтую зірку. Ось вона. Зараз шпильки зміню сюди. Так, перекинув, але буду поки триматися на 3, бо конструкція поліпшується і вилазять деякі нюанси. 5 шпильок зі ступиці не дуже сумісні зі шпильками 4. Поки так. Ось. Так, притягнув зірку. Виглядатиме ось так. Якщо ця зірка витримає тестування і добре себе зарекомендує, то вона буде на постійній основі. Бо з Китаю можна замовити її не дуже дорого. Дуже гарне поєднання синіх кольорів диску та самої зірки. Далі краще. Слідкуємо за каналом.